Привіт! Сьогодні будемо заморожувати зелену цибулю. Я її вже попередньо перебрала, помила та просушила. Буду заморожувати лише зелену частину, тому відділила білі головки. Піддон з морозильної камери вкриваю розірваним пакетом. Та зверху викидаю цибулю, розподіляючи його рівномірним шаром. Та ставлю у морозильну камеру. Ось як вона розсипається. Перекидаємо її у зіп-пакет та зберігаємо у морозильній камері.